карта електропостачання запрацювала у Тернополі. З її допомогою можна у реальному часі відстежувати, де є світло, а де немає. Інформація оновлюється щохвилини. Мапу розробив тернополянин Святослав Журовський. Чоловік працює системним адміністратором. Сайт виглядає досить просто. Це є звичайна мапа, OpenStreetMap, і з такими лампочками, і можна підзумлювати, можна натиснути на лампочку і бачити приблизно, поки що на латиниці, що це конкретно зараз є Гулівер, Чернівецька, 44Б, магазин, тому Гулівер. От, і він зараз без світла. На мапі вже є приблизно 40 точок. Щоб позначити окремий будинок, потрібно надати дані Святославу. Для цього мені потрібні статичні IP-адреси мережевого обладнання, яке знаходиться не на безперебійному живленні, тобто яке включене прямо в мережу. Ці IP-адреси можна дізнатися у провайдерів, каже Святослав Журовський. Надсилати інформацію можна на його електронну адресу. За словами Святослава, сьогодні одночасно на мапі перебували понад 3 тисячі людей.